хотів ще раз подякувати за вашу увагу. Я хотів подякувати всім тим людям, які сьогодні прийшли підтримати, народним депутатам. Зокрема, хотів подякувати лідеру фракції Народного фронту Арсенію Яценюку, який висловив готовність під час вчорашньої розмови взяти мене і на поруки, якщо потрібно, і внести застав. Ту саму позицію озвучив прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман. Я дякую тим народним депутатам, які взяли мене на поруки, які висловили готовність взяти мене на поруки. Це депутати з усіх фракцій парламенту. Це ще раз свідчить, що інфраструктура поза політикою, але політика з нами. Моє глибоке переконання, що ця справа не мала права на існування, що це просто бажання керівництва НАБУ показати результати своєї роботи перед засіданням наступного тижня антикорупційного комітету в парламенті України. Це мала бути ефектна піар-компанія, що перший міністр України арештований НАБУ за звинуваченнями в незаконному збагаченні з терміном ув'язнення від 5 до 10 років. І ніхто б особливо не розбирався, за що це, як це і коли це. Суспільство просто хотіло перестати перед фактом. Я цьому не дам зробити. Я не допущу, щоб окремі керівники самостійно вирішили, що вони є законом України, і буду відстоювати своє чесне ім'я в судах. І після завершення цього ганебного судового розгляду я залишаю собою право звернутися в відповідні судові інстанції з внутрішнім позовом до притягнення до відповідальності тих осіб, які чинять сьогоднішній злочин.